Вітаю глядачів Суспільного. Далі вечірні новини понеділка. Сьогодні зранку будівлю Центру адміністративних послуг перевіряли на замінування. Інформація про те, що усередину закладена вибухівка, надійшла о 9 годині 12 хвилин. Про це розповів спеціаліст відділу комунікації Нацполіції Сумщини Володимир Кузьменко. За словами того, хто телефонував, вибухівка мала вибухнути о 10 або 11 годині ранку. На місці події працювала слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Мы подошли, а милиция сказала, заминировали. И после обеда открыли? Да, но мы вот уже, получается, открыли, уже идем. На місце пригоди негайно виїхала слідчо-оперативна група поліції, керівництво поліції, вибухотехніки, оглянули приміщення, евакуювали спочатку всіх людей, які там знаходилися, відвідувачів і працівників, оглянули все приміщення. І станом на 11 годину 30 хвилин жодних вибухонебезпечних пристроїв виявлено не було. В діях не встановленої поки що особи, яка повідомила про замінування установи, вбачаються ознаки злочину, передбаченої частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України, завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Додам, це третє повідомлення про замінування ЦНАПу за два тижні. Два попередні рази, за інформацією поліції, факт замінування не підтверджувався. Управління СБУ Сумській області просить у міськради кошти на придбання службового авто. Клопотання розглянула депутатська комісія з питань планування соціально-економічного розвитку Сум. За виділення 750 тисяч гривень члени комісії проголосували одноголосно. Що за автомобіль і чому на нього має виділяти кошти Сумська міськрада, з'ясовували наші журналісти. Це засідання комісії соціально-економічного розвитку Сум, що відбулося 7 жовтня. Наслись на 750 тисяч для передачі коштів для забезпечення матеріально-технічної бази на придбання службового транспорту. А кому купує службовий? СБУ службового транспорту. Не діватися нікуди, треба допомагати. Безпека України. Так у нас куча других вопросів не закрити. Я ж не питаю, що багато не закрити в кінцях. Ви саме розумієте, що тут не закрити. Хто завтра що працювати? Одноголосно. На який автомобіль просить у міськради кошти Служба безпеки, ми запитали у директорки Департаменту фінансів та бюджетних відносин Світлани Липової, яка і зачитувала на комісії лист спецслужби. Я не знаю, це правоохоронні органи. Я збираю тільки пропозиції розпорядників коштів. Це питання до виконкому, як розпоряднику коштів. Ми послали запит до обласного управління СБУ, якої марки і моделі вони хочуть придбати авто і для яких службових потреб. Нам прийшла відповідь, що Сумська міська рада не приймала рішення про клопотання спецслужби включити субвенцію СБУ до міського бюджету на 2019 рік, і тому тендерна документація на закупівлю авто не складалася. Служба безпеки України фінансується з державного бюджету України. Згідно бюджетного кодексу, бюджети не несуть відповідальності один перед одним. І якщо у державного бюджету України не вистачає на щось коштів, то бюджет міста Суми тут ні к чому. Жодних мотивів для того, щоб купляти машину Службі безпеки України, нема. А чому, наприклад, не управлінню там молоді і спорту облдержадміністрації? Це може значити тільки одне – прогибання перед Службою безпеки України. І перше, що я подумав, що десь вони залетіли перед Службою безпеки України і тепер відпрацьовують. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко, Володимир Сурков, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Керуючий справами Сумського міськвиконкому Степан Пак у телефонній розмові сказав, що документ через них не проходив і рішення комісії він не бачив. Нагадаю, у грудні 2013 року обласне управління СБУ безкоштовно отримало від обласного управління юстиції конфіскований на користь держави автомобіль Lexus RX 450.
Вартість автомобіля, за інформацією сумської митниці, тоді складала 630 тисяч гривень. На запит журналістів видання «Данкор» у грудні 2016 року СБУ відповіло, що «Лексус» відправлений в зону АТО. А за 9 днів після відповіді СБУ прийшла відповідь сервісного центру МВС у Сумській області про те, що інформація про цей «Лексус» відсутня в базі даних МВС України. Ми повторно звернулися з запитами про вищезазначений кросовер до управління СБУ Сумській області та до обласного сервісного центру МВС. Сьогодні у Сумах обрали запобіжний захід – тримання під вартою двом хлопцям та дівчині, які, за версією слідства, продавали через інтернет наркотичні засоби. За підрахунками поліції, за місяць вони реалізували близько 1 кілограму наркотиків на суму 2 мільйони гривень. Про це розповів начальник Нацполіції Сумщини Руслан Пеняга. Організував продаж 24-річний чоловік. Також з ним працювали його співмешканка та двоюрідний брат. Усі – мешканці Путивля. У Сумах винаймали житло. Чоловіки ніде не працювали, займалися реалізацією наркотиків. Дівчина навчалася в одному з сумських вишів. Наркотики рекламували через месенджер. Коли отримували гроші від замовників, залишали закладку на території Сум та області. Під час проведення обшуків за місцем проживання організатора та співучасників вказаних злочинної групи вилучено наркотичні засоби близько 1 кілограма, із яких пів кілограма синтетичних засобів наркотичних та пів кілограма наркотичних засобів рослинного походження. На сьогоднішній день всі учасники злочинної групи затримані в порядку статті 208. Крім цього, під час проведення обшуків за місцем проживання вилучено чорнову бухгалтерію, згідно якої за попередніми підрахунками грошові кошти, отримані від незаконного обігу наркотичних засобів, за місяць становили близько оборот близько 2 мільйонів гривень. Наразі затриманим загрожує до 10 років позбавлення волі. У прокуратурі повідомляють, що досудове слідство триває, встановлюються канали надходження наркотичних засобів і психотропних речовин та коло споживання наркотиків. У Зарічному райсуді сьогодні слухали свідків у справі аварії на Петропавлівській, яка сталася у серпні минулого року. Тоді зіткнулися авто патрульних і легковик. Від удару машину викинуло на тротуар. Семеро людей травмувались. Про події того дня розповіла свідок Марина Хліпченко. Жінка патруля того дня була на пасажирському кріслі. Ми їхали в сторону 20-ї перемоги на перекриття мосту. Коли ви піднімалися знизу від Макдональдса до вулиці Петропавлівської на Покровську площу, скажіть, будь ласка, чи були включені проблискові маяки і сирена? Так, все було включено. Ми її облігали пам'ять. Як ви можете пояснити те, що камери відеоспостереження, які розташовані по Покровській площі, по вулиці Петропавлівській в місті Суми, не зафіксували факту включення на автомобілі службовому вашому проблискових маяків і сирени, але зафіксували таке включення біля світлофора перехрестя на вулиці Петропавлівській, де відбулося зіткнення з іншим автомобілем? Я не бачила цих матеріалів, щоб вам щось пояснювати. Як я вам можу сказати? Я знаю, що були включені маячки, була включена сирена. А де були включені? На вулиці кооперативі. Як ви повинні дотримуватись правил дорожнього руху, коли ви виконуєте службове завдання, включаєте спецмаячки, звукову сирену? Ми можемо відхиляти світла. Як саме? Ну, згідно до правил дорожнього руху. Повертаємо увагу до себе, інші учасники дорожнього руху, включаючи маячок, включаючи світлову. Тобто ви маєте перерву? Так, маємо перерву. Наступне засідання відклали на 28 жовтня на 9:30. Тоді слухатимуть свідка. І наразі це вся інформація, яку я для вас маю. Підсумки дня дивіться о 19 та 20:30.